Понад 5800 закарпатців захворіли на респіраторні інфекції лише за п'ятий тиждень нового року. Це на майже 40% більше, ніж за попередній тиждень. Інтенсивний показник захворюваності у краї – 464 на 100 тисяч населення – перевищив визначений епідемічний рівень на 7%. Від грипу не вакцинуємо, хворіють. Ну, я відношуся до якось більш так, ну, легко, тобто до всіх хвороб, і вважаю, що мої діти мають, ну, переживуть, це не так страшно. У нас, як правило, завжди виходить на вихідні, тому до лікаря не завжди виходить попасти на вихідні, хіба що, якщо вже там дуже висока температура, то тоді звертаємося дочасно, приватні. До лікаря дзвонимо, записуємося і йдемо на прийом. Це дійсно проблема, коли карантин, от я пам'ятаю, коли була тільки старша, то не знала, куди діти, і приходилось з собою на роботу брати або щось придумувати, кудись вдівати. Ну, захищаємося, це використовуємо вітаміни обов'язково. Однозначно хворіють, однозначно, тому і на карантин пішли наші діти. Багато було відсутніх, і, до речі, ми теж перехворіли, але це було таке невелике, незначне. Так, вакцинуємося. Так, все проходить нормально. Дивимося, до речі, яка вакцина, дата її використання і наскільки, на який термін. Тобто це все контролюємо, перевіряємо, але й вакцинуємося. 70%, тобто 4050 хворих – це діти до 17 років, решта – дорослі. У лідерах за цим показником – Берегівський, Воловецький, Виноградівський, Хуцький, Тячівський, Рахівський та Іршавський райони. Це в два рази збільшилася кількість респіраторних захворювань у Тячівському, у Берегівському районах. В деяких районах, щоб упередити ріст захворюваності, ввели вже карантин. Мукачівська ОТГ, там і дитячі садки, і школи пішли на карантин на два тижні попередньо. В Ужгороді деякі школи, в Перечинському районі, також у Рахівському районах. При проявах перших симптомів інфекційних хвороб фахівці радять не займатися самолікуванням, а звертатися до лікаря. А здоровим не забувати про профілактику. Завжди мити руки, провітрювати приміщення, де знаходимося ми, проводити регулярно вологу уборку, потрібно приймати вітаміни. От не тільки правильне харчування, а все-таки повишена кількість вітамінів, особливо вітаміна С. Препарати, які у діточок, до прикладу, зміцнюють імунну систему. При захворюванні одного члена сім'ї, то щоб його окремо в якусь окрему кімнату сепарувати, дуже слідкувати за тим, щоб посуд, з якого харчується хворий, був завжди дезінфікуючими засобами помитий. Не ходити хворому на роботу, не водити діточок до школи і в садочок, щоб не розповсюджувати хворобу. Звичайно, одним із ефективних методів профілактики – це є вакцинування. Варто додати, коронавірус, який на слуху зараз у всіх, закарпатцям не загрожує. Адже ціле китайське місто Вуганг на карантині. Там вжито жорстких заходів, аби не дозволити розповсюдженню хвороби. Крім того, європейські країни, які межують з краєм, теж вжили профілактичні заходи. Зокрема, посилили контроль на кордонах.